Автономне товариство «Авангард» міста Полтави запрошує усіх приєднатися на акції. До акції, яка буде спрямована на українське правосуддя, щоб не продавались наші судді та прокурори. Акція стосовно суду над всім відомим Кернесом. Ми всі вже спостерігаємо не один день, не одне судове засідання, коли все поплюжиться. Поплюжаться усі принципи судової системи. Прошу вас прийти 24 жовтня 2016 року о 10 годині ранку, провулок Хрольський, 6. Приєднуйтесь, прийдіть і вирішуйте справу, яка є всеукраїнською. Дякую.